Слава Україні, її гідним мешканцям і звитяжним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою. Її розвиток і динаміка під контролем сил оборони. Противник продовжує тактику авіаційних і ракетних ударів. Ранком ударними гелікоптерами знов атаковано урочище Плотницьке та Іванівку без страт. Вдень літаком по Одещині випущено ракету, яку сили протиповітряної оборони збили над морем. А ввечері під час повітряного бою винищувач противника здійснив пуски двох крилатих ракет повітря-повітря по наших літакам. Наші літаки не постраждали, а рашистський Су-35 був змушений покинути зону чергування у повітрі і ретирувався. Реактивною системою залпового вогню «Град» та артилерію 122-го калібру обстріляно село Лимани на Миколаївщині, внаслідок чого пошкоджено дитячий садок, будівлю адміністрації громади, знищено пожежну машину місцевої територіальної громади. Постраждалих нема. В обстріляній опівдні Широківській громаді, де ворог пошкодив півтора десятки панелі сонячної електростанції, поранено одну цивільну особу. В районі Добрянки диверсійно-розвідувальна група до 10 осіб ранком здійснила спробу проходу в тил наших підрозділів. Втративши 5 рашистів вбитими і одного пораненого, відійшла назад. А в другій половині дня оперативних силами до стрілецького взводу здійснив спробу штурмових дій в напрямку Миролюбівки, поблизу тієї самої Добрянки. Успіху не мав, відступив. Наші ракетно-артилерійські та авіаційні підрозділи атакували опорний пункт, місце зосередження та склади противника, як на Миколаївщині, так і на Херсонщині. Підтверджені втрати противника складають 38 рашистів, один танк Т-62, два мінометних комплекси 120-го калібру «Сані», дві одиниці броньованої та чотири автомобільної техніки, а також три склади боєприпасів на Миколаївщині та склад пальномастильних матеріалів в Херсоні. Корабельне угрупування Чорноморського флоту збільшилось. Зараз це 5 ракетних кораблів та 2 підводних човна, що несуть разом 48 калібрів. Разом з ними один великий десантний корабель. А значить, загроза ракетних атак залишається. Морська десантна операція маловірогідна, але невідмінна. Міноборони Росії намагається закидати Одещину фейками про розташування військової техніки та підрозділів в соціально-гуманітарних та медичних об'єктах. Закликає міжнародна організація вплинути на українську владу, яка нібито в такий спосіб утискає мирне населення, наражає його на небезпеку. Водночас самі окупанти на тій же Херсонщині ховають свою техніку та військових в лікарнях, дворах, дитсадків та шкіл, в інших соціально значущих об'єктах, саме в надії, що по цих місцях Збройні сили України не вестимуть вогонь. Підступність окупантів настільки ж відома, як і безмежна. Тож, лишаємося свідомими, пильними і правильно і швидко реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Довіряємо силам оборони, віримо в нашу перемогу і наближаємо її разом. Все буде Україна!